Як продавати за кордон? Як правильно назвати свій товар, щоб він продавався за кордон? Приклад, по ключовим запитам, тегам, по тим словам, як називати свій товар. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, і маю на цю тему дуже багато запитань. Більшість майстрів шукають найвигідніший, найкращий один варіант, щоб продавати, щоб його написати в свій один лістинг і бути дуже успішним. Я хочу вам показати на Etsy порівняння. Наприклад, давайте поглянемо. І ось такий цікавий від товару. Подарункова корзинка. Підказки по цій подарунковій корзинці – це ось такі гарні, неймовірні вироби. Я в пошуку написала «подарункова корзинка», шукаю підказки по Etsy, та й на будь-якому іншому маркетплейсі є підказки, і знаходжу. Дивимося дуже уважно. Дивимось. Подарункова корзинка для жінок, для чоловіків, подарункова корзинка для жінок на день народження, подарункова корзинка для неї, подарункова корзинка для мами. Тобто, друзі, якщо ви продаєте ось такі гарні, як в картинках, подарункові корзинки, то ось ваші одні з ключових запитів, які ви маєте використовувати. Але головний ключовий запит – це подарункова корзинка. А тепер увага! Один і той же вид товару може продаватись та добре продаватися по словам та фразам-синонімам. Тобто назва одного і того ж товару може бути не одна. І що нас спіткало, ось на цьому прикладі. Дивіться, я ось цей же товар можу шукати за подарунковою коробкою. І що нам додає Etsy? Вона нам Etsy в підказках показує. Подарункова коробка для жінок, подарункова коробка для неї, подарункова коробка для чоловіків, подарункова коробка корзинка і подарункова коробка цифрові файли. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Який висновок? Щоб успішно продавати свої товари за кордон, ви маєте визначити вид товару, який ви продаєте. Знайти головні синоніми, якщо вони є. Ну, наприклад, дерев'яна миска, вона і є дерев'яна миска. А ось в цьому прикладі є ще слова-синоніми. І, наприклад, по видам сумок там також дуже складно. Наприклад, і ви добираєте по кожному виду синоніма, так, по кожному, по базовій назві вашого товару. Тут у нас подарункова коробка і подарункова корзинка. Ті ключові запити, які стосуються до цього запиту. Групуєте їх і пишете, створюєте лістинги по напрямках. Потрібно ще притримуватись напрямків. Наприклад, подарункова корзинка для жінок можна додати, для неї, да, для матусі. Можна пропрацювати цей напрямок. А от для чоловіків напрямок для хлопчиків буде окремий лістинг. Тобто, друзі, до чого я вас підвожу? По кожному виду товара є безліч ключових запитів, слів та фраз, за яким шукають ваш товар. Вам потрібно їх знайти, визначити та пропрацювати всі. Тобто, люди, які приходять в Google, на Marketplace, вони шукають по різним ключовим запитам різні групи людей. Тобто, одна людина не використовує зараз 100 ключових запитів, а різні 100 людей оці ключові запити використовують. Тобто ваша задача – зробити максимальний охват, зробивши, підібравши максимальну кількість ось цих ключових запитів, погрупувавши їх на теми, і ось на ці теми зробити треба різні картки товару, різні лістинги на маркетплейсах, на сайтах, щоб люди змогли ваш товар за цими ключовими словами, за різними ключовими словами, якими користуються ваші клієнти, ваш товар знайти. Тобто не існує одного найкращого варіанту, за яким потрібно продавати свій товар за кордон і все робити на те, щоб він тільки продавався ось за цим ключовим запитом. Будете вибирати щось тільки одне, ви будете упускати щось інше, іншу аудиторію, іншу групу людей, які користуються цими ключовими запитами. Друзі, потрібна допомога? Погляньте, книга Etsy SEO 2024 оновлена, в ній про те, що я розказувала з прикладами. Якщо ви хочете зробити аудит свого Etsy-магазину, погляньте на 95 помилок на Etsy. Ось ці дві книги українською я вам рекомендую на даному етапі, якщо ви починаєте тільки працювати та розбиратися. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана, все під відео запишу. Будь ласка, задавайте ваші запитання, всього вам найкращого. Слава Україні!